Гемодіаліз підтримує життя пацієнту, у якого відмовили нирки. Без нього людина просто не виживе, адже після цього діагнозу шляху на лікування немає. Тільки трансплантація органу. У Марії Іванівни хвороба нирок генетична. Запалення, полікістоз і ось результат. Уже упродовж 4 років жінка тричі на тиждень приходить на процедуру. Каже, обмежень в їжі немає, тільки деякі фізичні обмеження. Адже руку потрібно берегти. Кров з артерії йде в апарат, там очищається, очищена кров вертається по цій трубочці у вену. Ця процедура триває близько 4 годин. Пацієнтів, які живуть завдяки штучному очищенню крові, понад 90. Щоб його уникнути, щороку профілактичні огляди у лікаря обов'язкові, а надто тим, хто у групі ризику. Хоча б раз в році здавати аналіз сечі, аналіз крові, зробити УЗІ нирок для того, щоб виявити якнайшвидше. Пацієнти, які мають гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, вони взагалі знаходяться у групі ризику, тому що у 50% цих пацієнтів виявляється ниркова недостатність. В області однією з найбільших проблем є сечокам'яні хвороби, які при довготривалому ігноруванні призводять до відповідних наслідків. Щоправда, лікарі намагаються попередити уже незворотній процес відмирання органу. Але і таке лікування потребує кожні півроку обстежень, щоб уникнути повторного утворення каменів. Ми практично сечокам'яну хворобу вже не оперуємо. Дуже-дуже рідко. Практично все це апаратурними методами. Але контроль потрібен, тому що ні один уролог всього світу не дасть гарантію, що другого разу не буде. Тому всі ці хворі ставляться на диспансерний облік. Вони постійно знаходяться під ретельним наглядом уролога, своєчасне звернення. Процедура гемодіалізу для пацієнтів безоплатна, але не менш дороговартісна для держави. Так, за останні роки новітні технології дійшли до Закарпаття, але залишається проблема модернізувати обладнання. Що спеціалісти в нас є, спеціалісти фахові, надають допомогу на фаховому рівні і потребують деякого вдосконалення в плані покращення і модернізації обладнання. Є дуже багато сучасного обладнання, яке дає можливість, скажімо так, малоінвазивно вирішувати проблеми, проводити операції без мінімальних, як то кажемо так, механічних подразників і короткі терміни і з хорошим результатом. Окрім того, на Закарпатті запрацюють ще 2 сателітні центри для проведення гемодіалізу. У Хусті він працює уже цього місяця, у Сваляві уже закінчують його реконструкцію. Відкриття, припускають лікарі, можна чекати у квітні.